Хрести серед мотлоху, Богородиця у спортзалі, православний храм чи територія вищого навчального закладу. Держава та церква не можуть поділити метри. Як у Дніпрі вирішують долю релігійної споруди. Приміщення спортивної зали Придніпровської державної академії архітектури. Освітяни зізнаються, тут їх частенько бере острах. Зі стін проступають хрести. Це залишки єдиної у Дніпрі військової церкви. Її збудували 100 років тому. Ця церква була збудована феодосійським полком для зберігання своїх реліквій. Тобто тут зберігалися штандарти, військові регалії та ікони, які належали цим полкам. Наприкінці 19-го століття розгорілася Руська-Турецька війна. Територія сучасного Дніпра тоді входила до складу Російської імперії. Тож у місті розмістили казарми царських військ, які прямували до Криму. Дозвіл на будівництво власного храму у Катеринославі військовим надала міська дума. Позаду мене ми бачимо хор, на якому співали ктитор і головні хестранти того хору. Вони служили за опокійну молитву, а також напутственну річ казали для солдат, які відправляються на війну. Загалом по всій імперії було не більше 60 таких церков. Храм проіснував до 30-х років 20-го століття, а тоді прийшли часи безбожників. Сюди було переміщено піротехнічну фабрику, яка пошкодила дуже фрески того часу. Під час війни тут німці відновили богослужіння, яке діяло тут до 1953 року. Потім культову споруду передали Академії архітектури і зробили спортзалу. Тепер і вона занедбана. Зміна епох, імперій та ідеалів пройшлися жорнами по споруді. Найсакральніше місце – вівтар. Вітає комсомольців зі змаганнями. Дерев'яна драбина веде на горище під купол. Це дзвіниця. Тут згори на нас досі дивляться святі мученики. Ці фрески, які ми бачили, це єдине нагадування про колишню велич цієї споруди. Їх намалював Юхим Дмитрович Смірнов, який був репресований в 30-ті роки і помер на Колимі. Випускники академії відновлюють старі фрески за кордоном, але за цей храм не беруться. Шкурка вичинки не варта, вважають. Вони давно розробили план реконструкції храму і зрозуміли – недоцільно. За ці гроші можна побудувати дві нові церкви. Об'єм дуже великий і можна говорити про те, що це мільйони, може навіть десятки мільйонів доларів. Якщо храм таки відновлять, то академія залишиться без спортивного комплексу. Його доведеться зруйнувати за правилами пожежної безпеки. Храм – це відкритий вогонь, свічі. І пожежна опасність таких об'єктів дуже висока. І тому требування по розривам між зданням і храма і сусідніми зданнями доволі жорсткі. Хрести серед сміття – святотатство, кажуть церковники. Вже десятиліття віряни просять їх повернути святе місце. Прийшов час збирати каміння. Наші воїни, які віддають найдорожче часто життя, які залишаються, захищаючи нашу країну, їм також було би приємно, коли б їхній капелан зустрічав в храмі, який спочатку своєї історії будівництва носив призначення військового храму. Долю спірних метрів священники вирішують законно, поки листуються з Міністерством освіти. Потім планують відремонтувати храм за кошти вірян. Так вже вдалося відновити з десяток культових місць по області, які були зруйновані за часи совєтів, каже отець Віталій. І запевняє, сусідство зі студентством тільки на користь. Коли там відновиться храм, то для них їм це також буде приємно. Це також їх буде вдохновляти для такої справи, як це було, і вони будуть черпати з цього, і Господь буде подавати нові натхнення для проєктування будівництва нових святинь нашого міста. Освітяни сподіваються, що крапку цій історії все ж поставить держава. В місті строяться невеликі такі от храми, які являються місцем для выполнения обрядов всевозможных, там, поклонений и тому подобное. И для этого можно найти свободное место, которое бы не создавало такое огромное количество проблем, либо было оправдано как-то. Наразі викладачі мріють знайти гроші хоча б на ремонт власного спортивного комплексу.